Формадол. таблетки від головного болю. Так, бутерброд, ну, значить, оголосила Неля, що купляв вже назву <смакс> е страви, яку ми готуємо. Неля, будь ласка, бутерброд з яйцем із чукою або морською капустою. Якщо у вас теж волося дибки від самого слова чука, не бійтесь, це в принципі дуже корисний і навіть е я б сказав би так е найпростіший інгредієнт. Зараз з ним познайомитесь. але давайте спочатку е все по порядку. Хліб прекрасно. У нас є крем-сир. Дуже просто. Дивіться, це ж не просто, знаєте, ми з голови беремо ці рецепти. Насправді ми підбираємо е, максимально збалансовані рецепти, щоб вони були е, е, поживні, класні і е, недорогі. За знаєте, не всі гроші світу, як кажуть. От, е, треба ще враховувати, що сніданок це ж, як знаєте, в старій прикасті. Сніданок з'їш сам, обід поділиш з другом, е, там як там вечерю, віддай вечерю ворогу. Віддай От там, типу, ну я, звичайно, довго сперечався, років 10 із цим. От, а потім, коли почав працювати на ранкових ефірах, зрозумів, що. В принципі, це дуже мудра історія. Це База. Рецепт ви бачите на екрані зараз. От, Там наша вся збалансована історія. А, так, далі у нас огірочки. А, теж, знаєте, умовно кажучи, якщо раптом ви зміните, зміните порядок, це не кримінал, абсолютно, але знаєте, проблеми будуть у вас кермічні, невеличкі. А, значить, далі у нас яйце. Угу. Скрэмбл, так Скрэмбл, да. а, скрембл так да. скрембл це готується. Не буду розповідати вам, як ми ж не вчора народили всі, так Скрембл всі знаті готувати. Не знаєш, як Скремс? Ну, звичайно, ну, ти що? просто постійно на маленькому вогні збиваєш, ну, збиваєш це і це і воно ну, такою консистенцією стає. Зараз за чукою підуть. От... Підеш зачуку? Готуйся. – так. Одразу можна зроблю спецзамовлення. Мені Таже... без цибулі. А Я, я, думала, я думала, бачу, без цибулька. чуки. – Ні, з чукою, але без цибульки. І зі спеціями так, люди. Що таке? Я тоді собі теж не буду класти цибулю. Ну що, я сам буду з цибулю їсти. Ну, тут за бажанням. ми. чуку йдемо. Так, чука усім чукам чукам-чука. Значить, це те, що ви бачили маленьке, зелененьке і е, приємно пахне. В магазинах це. Чука насправді вона красива неймовірно. Ми її викладаємо от таким чином. Хоча спочатку я знаю, що да, хочу. я також подумала я про те, що хочу. треба угу. посолити поперчити, додати спеції, тому що слухай, оце це така сілька, до речі, прикольна. Гімалайська сіль. Гімалайська, тут і спеції всередині. Спеції, це спеції. так зручно. Mm. Знаєш? Це одразу в одному. як колись було. А от так. знаєш, є ну, як на мене, топ 3 таких солі. Це звичайно, наша звичайна українська Артемівська, яка була колись свого часу. Ага. Потім гімалайська сіль вона є дуже дуже корисною і звичайно сванська сіль О, зі спеціями. Ну шо, це та, просто бомба для будь-яких страв. Це нереально смачно. Неля так. Прийшов так. час куштувати я... нашу прекрасну Це... канапку з чукою. красиво. Давайте поки що посмакуй, чи, може одразу, я не знаю. А потім подивимося. Ну, давай спробуємо, а потім так. подивимося про чергову картину. Давай мені цей менше. В сніданки. А що на сьогодні картина? О, вона ж черга картина сьогодні. М -м -м, зараз, боже, воно тепленьке ще. М -м. Це дуже смачно. Чука, звичайно, прикриває Я... все, але чука, прикольно. Чува mm. сьогодні Просто... яка картина? З пропорцією треба поекспериментувати.